Більш детально про зустріч у Білому домі Володимира Зеленського та Джо Байдена розпитаємо у Олексія Гончаренка, народного депутата України від Європейської солідарності. Вітаю вас. Вітаю. Пане Олексію, насправді дуже важливий аспект, який обговорили у Білому домі, стосується Північного потоку-2 та можливих санкцій з боку США щодо Росії. І в Офісі президента ці можливі санкції вже назвали поразкою Путіна. Чи погоджуєтеся ви із таким твердженням, чи, можливо, це певне перебільшення? Я дуже би хотів погодитись з ним, але, на жаль, немає для цього підстав. Тому що ніякої конкретики не прозвучало. Конкретика – це, ну, перше. Сполучені Штати могли все-таки прийняти рішення не допустити запуск Північного потоку-2. І це був би найкращий для України варіант. На жаль, Зеленський, його команда, ми не змогли, вся країна, ну, бачите, це не змогли цього добитися. Другий варіант, прийнятний, я би назвав його так, це якщо б ми отримали чіткі зобов'язання, що, наприклад, у 2024 році контракт буде продовжений на 10 років з обсягом не менше 40 мільярдів кубометрів і так далі. На жаль, і цього ми не отримали. Ми отримали, що так, має бути якийсь транзит. Ну, 1 мільярд кубометрів – це теж транзит. Далі, за якою ціною? То це теж абсолютно не звучить. На який термін? Теж невідомо. Ми ж кажемо про десятиліття, і якщо ми кажемо, що в нас є такі персональні гарантії Джозефа Байдена, то зрозуміло, що через 10 років він точно не буде президентом США. Тому, ну, як на мене, тут в нас нема чому радіти, і Зеленському не вдалося продемонструвати, що він за ці 2 роки чомусь навчився дипломатично і вміє добиватися дійсно в складних умовах, але важливих для країни перемог. Їх просто немає. Стосовно вступу України до НАТО, Володимир Зеленський прокоментував позицію Джо Байдена такими словами. Він сказав, що підтримка була, однак термінів не було. Чи означає це, що Сполучені Штати Америки зараз не готові форсувати вступ України до НАТО і поки що витримують паузу? Ну, абсолютно. В тому документі підписаному є загальні речі. Нема навіть фрази про те, що Україна точно стане членом НАТО, яке там колись звучало від різних посадовців. Невідомо коли, але точно. Навіть цієї фрази немає. Просто, що так, Україна має право проситись. Ну, окей. Ну, тобто, це теж друге питання, і тут принципово важливе, і тут теж ніяких проривів немає, і ніяких позитивних новин абсолютно немає. Більше того, немає навіть статусу основного союзника США поза НАТО, наприклад, що могло б бути якимось, бо в НАТО приймає не тільки США, а всі разом. І там є різні точки зору. А ось цей статус дає виключно США. Але навіть і про це немає мови. І це погано. Це означає, що і в напрямку безпеки ми нам не вдалося інституціоналізувати наші відносини США, якимось чином їх закріпити. І ми, на жаль, тут я маю констатувати невдачу цього візиту і цієї місії. Однак, крім якихось слів підтримки, так, ми маємо і конкретну грошову допомогу з боку Сполучених Штатів. Це 600 мільйонів доларів, які, власне, готові виділити на покупку партії джавелінів, летальної та нелетальної зброї. Як ви вважаєте, чи можна сказати, що це одне із центральних досягнень поїздки Володимира Зеленського до Сполучених Штатів? Це, по-перше, не 600, а 60, і різниця велика. По-друге, там є і з плюсів, там є інша допомога. Є допомога на реформування, більше 400 мільйонів доларів, є певна допомога по ковіду, але це не ті речі, які обговорюють чи приймають рішення перші особи на зустрічі. Давайте згадаємо, що це була перша зустріч Зеленського і Байдена, і ніхто не знає, можливо, і остання. І тому від неї очікування були зовсім інші, ніж ті речі, які і так відбувалися без зустрічі на найвищому рівні, просто під час співпраці американського та українського урядів. Тому, на жаль, у мене на цю хвилину немає жодних підстав назвати цей візит вдалим і сказати, що є якісь там, ну, я бачу в цьому якийсь серйозний позитив. Так, підтверджено, що Україна зі Сполученими Штатами є союзниками. Але навіть цей статус не закріплений жодним чином, жодною угодою найвищого рівня. І це мене бентежить. Тобто я так розумію, що попри те, що Офіс президента зараз максимально намагається виставити як велику перемогу цю поїздку, є за що критикувати і є недопрацювання, так? Ну, дивіться, знаєте, як завжди кажуть, що критикувати воно завжди легко. Умови надскладні. Є втома Україною, є ситуація з Афганістаном. Але якщо ми кажемо про результати, треба казати правду. Я хочу бути об'єктивним. Ну, немає результату, який би був важливим для України і який мав би серйозне значення на роки наперед. Його просто немає.
Чия це вина? Ну, однозначно, що в плюс це занести собі Зеленський точно не може. Те, що зараз вони намагаються сказати, ну, є те хороше, ну, воно є, але воно було б без цього візиту. А ось цей візит, особиста зустріч, не принесли жодної доданої вартості. Я її поки що, у всякому разі, не бачу. Зрозуміла ваша позиція, вам спасибі. Нагадаю, скайпом спілкувалися із Олексієм Гончаренком, народним депутатом України від Європейської солідарності, про підсумки візиту Володимира Зеленського до Білого Дому та Сполучених Штатів Америки і його зустрічі із Джо Байденом.